Несполохливого десятка – саме такі наші поліцейські. У Дніпрі курсанти Державного університету внутрішніх справ вже оберігають спокій жителів міста. Днями курсантка Анастасія Глушко затримала агресивного хулігана. Її однокурсник Євген Кафаров врятував від самогубства молодика. Як усе було та що відчували, розповіли наші Ніколь Савченко. Тут лежав чоловік, голова його була на рейках, а тіло там от в траві було заховане, тут навіть трава прим'ята, видно, де він лежав. Я зрозумів, що чоловік хоче покінчити життя самогубством. Того вечора третєкурсник Євген повертався додому трамваєм. Не доїхавши до зупинки, вагон раптово загальмував. Євген визирнув у вікно. Прямісінько на колії лежав напівроздягнений молодий чоловік. Курсант не розгубився. У пригоді стали знання з психологічної підготовки. Почав його за плече тормошити, щоб він якось звернув на мене увагу, але чоловік починав лише плакати на мої дії, він почав реагувати слізьми. Я зрозумів, що чоловік, коли він почав плакати, я вже зрозумів, що чоловік іде на контакт. Мені потрібно його прибирати з рейок. Разом з небайдужими Євген відтягнув молодика з колії, викликав поліцію. Поки чекали на патруль, виявилося, у врятованого особиста трагедія. Він – переселенець Донеччини. У відповідь на питання Євгена про рідних та домівку – лише плакав. Викладачі курсанта говорять, Євген все зробив правильно. Найбільш тяжче, це встановити саме психологічний стан людини, яка, власне, налаштована на суїцид, якщо вона налаштована на суїцид. Зачасту особа, яка безпосередньо націлена на скоєння суїциду, яка вже прийняла це рішення, вони це не роблять у публічних місцях. Це, як правило, є демонстративно, це привернення певної уваги. Стати поліцейським Євген вирішив ще у школі. Для нього це справа сімейна. На сторожі правопорядку стоять його батько, брат та дядько. Свою професію обрав за покликом серця, говорить хлопець. За 3 роки навчання не обійшлося й без складнощів. Та після випадку на рейках вкотре переконався у своєму виборі. Я зрозумів, що я не дарма обрав цю професію і що дякую, що мене навчили, як діяти в цих ситуаціях, і я можу допомагати людям. Однокурсниця Євгена Анастасія – теж не з боязких. Біля супермаркету на проспекті Гагаріна дівчина затримала хулігана. Чоловік на підпитку намагався відібрати у військового пакет з продуктами. Дістав палицю зі сміттєвого бака та почав кидатися на людей. Дівчина не розгубилася. Коли він наближався все ближче до дітей, підходив до зупинки, де були люди. Я вирішила, що діяти треба дуже швидко, бо часу дуже мало. Я підбігла до нього ззаду та вихватила в нього палицю та викинула. Через хвилину або дві десь приїхав наряд патрульної поліції. Я пояснила їм всю ситуацію та вони його затримали. Бути поліцейською – мрія Анастасії з дитинства. Завжди захоплювалася правоохоронцями у формі. Обраний фах – до душі, говорить дівчина. Я бачу віддачу людей після цієї ситуації, коли цього чоловіка увезла патрульна поліція. Ця жінка підійшла до мене і почала дякувати. Мені так на душі було приємно. Затримувати правопорушників курсантам університету внутрішніх справ не вперше. У час біди містяни звертаються до них вже як до справжніх поліцейських, говорять викладачі. Лише за останній рік подяками від ректора та міністра внутрішніх справ нагородили 14 курсантів вишу. Це ті курсанти, які, скажімо так, поза службовий час не залишились осторонь, а надали необхідну допомогу, наприклад, в результаті дорожньо-транспортної пригоди до медичної підготовки постраждалим особам. Своїми вихованцями викладачі пишаються. Говорять, курсанти впевнені в своїх знаннях та силах. Практикуватися починають вже з першого курсу, а з досвідченими поліцейськими працюють впродовж цього навчання. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».